Травмування одеситів та численні зіткнення на електросамокатах підштовхнули міську владу звернутися до Верховної Ради України. В мерії вважають, питання їзди на електросамокатах необхідно врегулювати законом. Тож потрібно внести зміни щодо цього транспортного засобу до правил дорожнього руху. Також планують заборонити компаніям, які надають послуги прокату, хаотичне розміщення транспорту по місту. Зазначу, законопроєкт щодо зниження швидкості електросамокатів вже зареєстрували у Верховній Раді.